Сьогодні в вашій увазі виконання красивої ажурної вишивки. Найкращі вітання, шановні поціновувачі рукодільного мистецтва. Навіть якщо у вас немає навичок, просто слідуйте за мною і у вас все вийде. Роботу виконую із лицьового боку виробу. За основу вважаю квадратик із стороною 12 ниток тканини. Визначаю серединку квадратика і виконую стіпки навколо серединки, об'єднуючи по 3 нитки тканини. Виконую стібок, захопивши 3 нитки. Повертаюсь у серединку квадратика. Знову виконую стібок і захоплюю 3 нитки тканини. Ось таким чином. Знову повертаюсь у серединку квадратика. Бачите? Знову захоплюю 3 нитки тканини. Я підлаштувала цю вишивку до свого виробу, тож я виконала шов, у основі якого квадратик із 4 ниток тканини. Бачите? Ці 2 нитки залишила. Виконала шов висотою 3 нитки тканини, захопивши теж 4 нитки тканини. Ось вони. З обох сторін цього шва висмикнула по одній нитці тканини. Висота цього шва теж 4 нитки тканини. Далі виконала квадратики із стороною 12 ниток тканини. Між квадратиками висмикнула по 4 нитки тканини. Якщо є необхідність, можете переглянути відео із виконанням цих швів. Для цього потрібно знайти на каналі відповідне зображення і відкрити його. Переходжу до виконання наступного квадратика. Використовую домоткану тканину номер 30 та нитки поліестер номер 50 білого кольору. Зважаючи на те, що квадрат рівносторонній, цю вишивку можна використати для оздоблення не лише по ширині та довжині, а і таких виробів, що мають кути, виконуючи кутик із цього ж квадратика. Як бачите, тепер ви можете самостійно визначити розміри доріжки та підлаштувати вишивку до свого виробу, підбираючи матеріали за власним вподобанням.
Завершую вишивку. Сподіваюсь, це відео стане корисним для вас. Нитку закріплюю. Зайву нитку відрізаю. Це вигляд із вивороту. І ось моя вишивка. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути нові ідеї, які я маю намір показати вам. І долучайтесь разом, ми примножимо вічне мистецтво краси. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.